Медведчук, скажіть, будь ласка, наскільки реально цю людину притягнути по кейсу незаконного переміщення нафтопродуктів через кордон поза митним контролем, та, а не, наприклад, за сприяння в анексії Криму? Іншими словами, його можна посадити як Аль Капоне? Знов-таки хочу сказати, мабуть, для людей, яких нас дивляться, я не можу говорити якісь певні речі, тому що це мій суб'єкт. Будь-який народний депутат – це мій суб'єкт. Підозру по своєму спецсуб'єкту буду підписувати я. Тому я зараз буду говорити рівно стільки, скільки я можу пояснити позицію, і стільки, щоб потім прокурори себе почували впевнено в судах. Стосовно безпосередньо питання. Чи можемо? Так, можемо. Чи бачу я перспективу? Так, бачу. Чи працюють правоохоронні органи? Так, працюють. Слідство триває, і воно так само злагоджене системно. Коли ми вийдемо на процесуальний документ, підписаний генеральним прокурором Венедіктовим, дати я вам назвати не можу. Але те, що ця робота ведеться, кропітка робота. Тому що все не так просто. Навіть правильне документування і процесуальне оформлення всього того, що потім буде представлено в суді, всього того, з чим буде ознайомлюватися сторона захисту, повірте мені, це має бути бездоганно, тому що будуть працювати на цих людей найкращі адвокатські компанії. Ми з вами це прекрасно розуміємо.